Надійшли нові дані по втрачених Росією бойових кораблях у Чорному морі. Без паніки. Нічого точно не почалось. На сьогоднішній день знищено 15 ворожих кораблів та ще 12 пошкоджені. Про це заявив речник Військово-морських сил України капітан 3-го рангу Дмитро Плетенчук. Звісно, далеко не все це результат роботи наших дронів. Але так само і на їхньому рахунку є достатньо багато пошкоджень ворожих кораблів. Тому ми є фактично драйверами такого нового типу морської війни. І всі це визнають. Україна в цьому сенсі показує новий рівень використання безекіпажних систем. У нас існує окрема бригада подібних дронів, які використовують надводні, так і підводні човни. І це не тільки для розвідки та розмінування, але й для ураження ворога. Ситуація, в принципі, стабільна. Так, виходив, носів море, вийшов, прогулявся і зайшов. До речі, приблизно така сама ситуація в Середземноморі. Там так само адмірал Григорович зараз на прогулянці теж носій крилатих ракет, але станом на зараз, в принципі, не спостерігаємо якогось збільшення групування або якихось зайвих виходів в море. Там періодично виходять сторожові кораблі, може якийсь протимінний тральник вийти. І, звісно, угрупування навколо так званого Кримського мосту, воно зараз присутнє в меншій кількості, ніж раніше. Не слід забувати, що погодні умови так само впливають на активність нашого ворога, так само, як і решта інших факторів. Це і присутність перевірки з Москви, і закінчення навчального року. Тобто факторів насправді багато. Але в першу чергу, звісно, це відрив від севастопольської логістики впливає на ці кораблі, які є носіями крилатих ракет. Щодо от якраз про це, якщо ви зачепили цю тему, щодо заряджання, передзаряджання, я так наскільки розумію, та тому що ми чули інформацію і від вас, зокрема, також про те, що ну з логістикою це в Севастополі там заряджатись, перезаряджатись вони могли. А тепер все ж більшість в Новоросійську, здається, базується. Там інфраструктури немає. Ну я про це неодноразово вже казав, що саме так, там не тільки інфраструктури, там навіть причального фронту не вистачає, угу. Тому що наддержава якось не розрахувала трошки, що основна військово-морська база Севастополь може опинитися поза зоною доступу фактично. Так, звісно, вони роблять переходи періодично туди, іноді виходять там і на зовнішній рейд, але, як ми бачимо, здебільшого на західне узбережжя Криму виходять ті одиниці, заради яких там планувати цілу військову операцію, ну просто нема сенсу. Останній, хто там так перебував, це був сторожовий корабель «Державін», Павел, де він за дві доби отримав два пошкодження. І так само після цього був вимушений повернутися до Новоросійського. Mm. Так от, враховуючи те, що там не вистачає навіть причального фронту, і, до речі, деякі одинички зараз вони перекидають до того все, там нема логістики відповідної. Звісно, не слід вважати, що ворог зовсім беззубий, і за це вони зараз якось це питання будуть намагатися вирішити. Тим не менш, станом на зараз так, калібри залишилися в Севастополі, а кораблів новоросійського. Це факт. А з точки зору того, що, як ви кажете, певні кораблі навіть Середземного моря не можуть прогулятись Босфором до Чорного і поповнити та там склад, скажімо так. Ну і відсоткове співвідношення, ми на вас вчора посилали, звісно ж, втрат взагалі Чорноморського флоту РФ. І то, відповідно, яка ситуація станом на зараз в них з їхніми, ну добре, скажу, кораблями. Ну, дивіться, да, насправді не слід недооцінювати ворога. Я не розумію цих сентенцій, що у нас ворог там якийсь заслабкий, ворог у нас досить потужний. Применшувати цього не слід. Так, звісно, є надбання, звісно, їх загнали в порти фактично. Так, вони вже не перебувають, не відчувають себе спокійно в морі. Ми не бачимо їхньої присутності в південно-західній частині, і це дуже важливо. Тому що там вони тероризували, як ви пам'ятаєте, цивільні судна. Влітку ще зупиняли останній раз там суховантаж турецький. А нам на зараз, да, вони мають втрати. Це 15 одиниць, які ми вважаємо, в принципі, знищеними, а 12 одиниць, які ми вважаємо пошкодженими. Розклад змінено, це факт. А ви ж розумієте, коли я так запитую, я просто ще є на військових аналітиків з-за кордону, зокрема, вони підливають такої нам такого позитиву, трішки відчуття позитивного, та тому що вони чітко ж зазначають, Україна змогла змінити хід подій в
Чорному морі, не будучи абсолютно там потужною. У нас є військово-морські сили, ми це прекрасно розуміємо, Збройних сил України, але якщо порівнювати, та, але Україна змогла це зробити. Це комплімент в бік, перш за все, ВМС з Збройних сил України, звісно. І тому саме так, не недооцінюючи нашого ворога, звісно ж. Якось раніше там говорилось про Абхазію, будуватимуть якісь порти, Дмитре, щось, якісь такі бажання в них були. Щодо цього є у вас якісь доповнення? От ви про Туапсе зараз зазначили, та раніше чули ще й про Абхазію. Так, перепрошую, перервався зв'язок. Дивіться, що стосується, я так розумію, мова про перебазування Чорноморського флоту. Та не сказати, що він насправді був таким вітринним, досить великим, і у них там були станиці, які досить нові відносно, і тому відповідно. Так, повернувся Дмитро. Пане Дмитре, я не знаю, чи хтось телефонує, або ж це якісь досить можливо атаки від наших ворогів. Ми вас бачимо і чуємо. Будь ласка, продовжуйте. Так. Так, звісно, вони їм є що переховувати. Цей флот був одним з, можна сказати, таких досить серйозних. Він комплектувався по пріоритетному принципу щодо корабельного складу і особового складу, щодо фінансування, тому що фактично це такий флот, який бере участь безпосередньо в бойових діях там 2014 року. Окрім того, він був задіяний і в сирійській кампанії. Тому, відповідно, там досить багато було в складі кораблів. І, звісно, вони їх намагаються розосередити, щоб не втратити, банально. Так. Тому, окрім Новоросійську, де у них досить велика є матеріально-технічна база, розмова йшла про те, що розглядається варіант у Сухумі їх базувати. Угу. Тимчасова територія Грузії, так звана Абхазія. Так. І, насправді, нічого дивного, тому що це знов-таки повернення до старого. Вони там вже базувалися раніше. Такий досвід у них є. В принципі, це те саме Чорне море. І, в принципі, в чому вони тут виграші? Вони, в принципі, можуть застосовувати своє ракетне озброєння із тих локацій. У нас, звісно, збільшується час на реагування. Це для нас плюс. Але вони так само збільшують час на реагування в разі небезпеки для їхніх кораблів. Тому теоретично і таке може відбутися, особливо враховуючи те, що Абхазія це так само маріонетковий режим в руках Кремля, і враховуючи те, що Росія вона завжди грає на підвищення ставок, і чергове десь створити точку напруження в Чорному морі, це в їхньому дусі. Але підтвердженої інформації наразі такої я не маю. Я зрозумів. На завершення, Дмитре, користуючись вашою присутністю, все ж таки розумієте, багатомільйонна аудиторія прямого також, думаю, поставила б це запитання. З іншого боку, турбуються, як там Марічка з малюками почуває себе.